хрещуванні. Саме так вже багато років бачать костел Успіння Пресвятої Богородиці, що знаходиться у Смілянському міському парку. Ця старовинна будівля вже давно зачинена на реконструкцію, але від цього стає ще більш бажаною для споглядання. Тож лише голова громадської організації «Пошук Сміла» Андрій Іванов кинув запрошення здійснити екскурсію костел. Одразу знайшлося чимало бажаючих. Екскурсію провів нинішній настоятель отець Юсиф Ліпецький. Бачите, потрібно було побудувати купол. І цей купол, щоб побудувати, то не можна його так просто побудувати на дорозі. Радянська влада скинула цей купол на 47-му році. Скинула дзвониці. Ну, дзвониці тут мають опори, бо є стіни, є, скажімо, носні стіни. А купол, як його поставити, всю цю вагу розподілити. Це треба техніку спеціальну. Старовинний костел значно постраждав, коли до влади прийшли більшовики. В 1919 році землі костелу було націоналізовано, школу закрито, будівлю було забрано під склад, будинок ксьонза забрано під відділ НКВС. Настоятеля заслано до Сибіру, де він і помер. Після визволення Сміли в 1944 році костел було віддано під клуб та бібліотеку. Ще й досі тут залишаються оздоблення радянських часів. Культури, підсвітлення, скажімо, сцени. Тут є прожектор, його ще ніхто не зняв. Я, якщо взяти, є тут, в Смілі, всього два роки. Багато смілян ще пам'ятають, як ходили в це приміщення, як музичну школу і бібліотеку. 12 грудня 1998 року споруда колишнього римо-католицького костелу передана у відання римо-католицької конфесії Києво-Житомирської дієцезії. У 2002 році звідси було виселено управління міського парку та районної бібліотеку, будівлю повернули католикам, які відновили службу і розпочали реставрацію будівлі. Та громада прихожан доволі нечисельна, розповідає настоятель. Тож про початок служби у самому костьолі лише мріють. До сьогоднішнього дня вона хоче 25 чоловік, вони хочуть мати храм, вони хочуть, щоб був відновлений цей храм, вони хочуть, вони все роблять, щоб цей храм і отримувати, і гроші якісь там, і стараються прийти тут і зробити щось, ти все це роблять до сьогоднішнього дня. І так же само зверталися до меценатів, і вони так викидали гроші, щоб там ті чи інші роботи могли зробитися. Сам храм є архітектурною пам'яткою початку 19 століття. Унікальний тип класичної архітектури з чотирма колонами на фасаді, з двома вежами і куполом. Хоча й намагалися з цієї будівлі зробити світський заклад, та й досі архітектура культової споруди домінує. Учасники першої екскурсійної групи отримали багато вражень, закарбували елементи історичної будівлі на світлинах. Адже дотик до історії – це завжди дуже цікаво і пізнавально. Громадська організація «Пошук Сміла» завжди готова організовувати подорожі для ознайомлення з історією рідного краю. Екскурсии наша организация проводит очень давно. Наша организация уже более 6 лет. Но более именно к экскурсиям мы подошли года 3 назад. Что мы для этого делаем? Мы сначала нашли всю историю, мы должны что-то дать людям, потому что интересно, когда экскурсия, это в первую очередь общение с людьми. И чем больше ты будешь знать, потому что во время любой экскурсии происходят споры, вопросы, это интересно, потому что это заставляет нас самих готовиться еще лучше и узнавать те вопросы, которые интересуют наших жителей. Хотя вот в последнее время, в этом году очень много подсоединилось, это Черкасы, это Одесса заказывают уже экскурсии. То есть мы показываем не только для наших местных жителей, а для жителей всей Украины. С костелом мы работаем уже не первый год. Что-то не получалось, что-то получалось. Но вот сейчас здесь новый ксенз, который очень хорошо идет на любое сотрудничество. Мы провели вот как раз первый официальный выход, показ костела в середине. На 12 часов в это воскресенье будет очередная наша экскурсия, выход туда. Ну, скажем так, это уже не очередная, но это более официальная, которую мы будем специально по костелу. Про наши экскурсии можно узнать либо на страничке, это Facebook, либо страничка нашей организации «Пошук Сміла», либо на моей личной страничке «Иванов Андрей». Все мы публикуемся, делаем, и тогда можно ознакомиться не только о тех, которых мы происходим смело, а вот и те же, которые проходят за территорию нашего города, это Юрова гора. Так что всех желающих приглашаю 12 часов в воскресенье присоединиться к нам. Как раз это будет второй день нашего Дня города.